Майже 14 тисяч хворих за увесь час пандемії на Львівщині. Втім, останні два дні особливо негативна динаміка. Тільки за вчора 215 нових випадків. І це не межа, бо ж невдовзі осінь. З наступлення осені похолодання і є чітке розуміння, що можливе нашарування і сезони захворювання, і грипу, і тому подібне речей. Тому вкотре пильність, настороженість. Ну і елементарні правила карантину. Як поводитиметься ще не вивчена хвороба разом із сезонними захворюваннями, поки ніхто сказати не може. До слова, головні бійці в боротьбі з пандемією, медики, отримають матеріальну допомогу від міста. По 20 тисяч гривень виділять тим, хто інфікувався під час праці. І по 10 тисяч – лікарям першої міської лікарні імені князя Лева, які допомагають людям з ускладненими пневмоніями від ковіду. Північній об'їзній бути. Верховна Рада затвердила фінансові угоди з Європейським інвестиційним банком, за яким 80 мільйонів євро виділять на будівництво цієї дороги. Розмови про північну об'їзну, кажуть посадовці, не вщухали вже декілька років. Нова траса протяжністю у 23 кілометри з'єднає автомобільну дорогу Київ-Чоп із трьома шляхами державного значення, які ведуть від міста Лева до кордону з Польщею. Керманичі, особливо габаритного транспорту, нетерпінням цього очікують. Постійні пробки, і це особливо для нас, коли час на першому місці, то для нас то велика проблема. От коли зроблять, ми дуже того чекаємо. Тільки за окружні, тому що неможливо сюди проїхати і заїхати. То би було дуже добре, якби об'їзну зробили більшу. Коли північну об'їзну відкриють, вантажівки не заїжджатимуть до Львова. І це змінить на краще ситуацію із заторами поблизу Галицького перехрестя, що у Шевченківському районі міста. Це суттєво якраз розвантажить ті проблемні ділянки, які є станом на сьогодні. Друга річ, враховуючи, що ми область все ж таки експорторієнтована і тісно працюємо з Європейським Союзом, то ми якраз можемо говорити про дуже правильне логістичне кільце навколо Львова. Детальніше про будівництво цієї об'їзної, а також інших дорожньо-транспортних об'єктів, які невдовзі мають втілити на Львівщині, у традиційному інтерв'ю на Першому Західному розповість заступник голови Львівської облдержадміністрації Юрій Бучко. Цього тижня Верховна Рада ратифікувала угоду між Європейським інвестиційним банком щодо отримання 450 та 50 мільйонів євро на будівництво доріг. Ці гроші частково будуть використані на будівництво північної об'їзної Львова і також інші магістралі нашої області. Це дуже-дуже перспективний проект. Буде збудовано 23 кілометри нової дороги, яка повністю, надіємося, розвантажить Львів від корок. Цього тижня ми розпочали будівництво об'їзної Трускавця в межах існуючого провалля. Ця дорога також будується за кошти Державного дорожнього фонду. Протяжність 4 кілометри, буде дві кільцеві розв'язки. На цей рік виділено з 224 мільйони 120 мільйонів гривень. Активно ведуться роботи. Окрім того, щодо провалля, також цього тижня розпочали будівництво перенесення водопроводу Другобич-Гірне, на яке також виділено 27 мільйонів гривень. І до кінця року ми цей водопровід плануємо перенести. Уявіть, вам утеплюють будинок, встановлюють нові вікна і відшкодовують ще й 80% від загальної вартості робіт. І це не фантазія, а реальність. У Львівській облдержадміністрації представники обласної влади та декількох банків підписали меморандум про співпрацю. Завдяки документу ОСББ, які хочуть утеплити стіни та горище чи замінити вікна у своїй багатоповерхівці, можуть розраховувати на фінансову підтримку з державного та міського бюджетів. І відтепер з обласної скарбниці, з якої відшкодовуватимуть відсотки кредиту. Обласна підтримка передбачена тільки на Львівщині. Можна отримати відшкодування в розмірі до 80%. Якщо є у нас кредитний кейс на мільйон гривень, там так, умовно кажучи, так, то 800 тисяч це буде відшкодовано, а решту буде сплачуватися під добрий відсоток насправді мешканцями. А те, що ви сплатите, неодмінно повернеться до вашого гаманця, адже завдяки енергоефективним заходам зменшаться витрати
витрати і на комунальні послуги. Подати заявку на участь у цій програмі можуть всі ОСББ Львівської області, а їх майже 3000. Аби це зробити, заходьте на сайт Фонду енергоефективності та ознайомлюйтесь з умовами програми. У селі Нагуєвичі, де народився Іван Франко, знову запрацював дитячий садок. Його реконструкцію розпочали ще 2016-го. Тоді ж і точилися дискусії про доцільність такого будівництва. Вже цьогоріч, на день народження Каменяра, 27 серпня, дошкільний заклад все ж таки відкрили для відвідувачів. Ми з вами разом на об'єкті, який заважив для бюджету і області, і країни майже 12,5 мільйонів гривень. Тут фактично вже цього року діти будуть мати можливість вчитися в абсолютно сучасних умовах до майбутньої школи. На урочисте відкриття прийшли майбутні вихованці. Дошкільнята зазирали ледь не у всі кутки садочка. Загалом навчальний заклад розрахований на 60 малюків. Їхні батьки та інші мешканці села не можуть стримати радості. Все через те, що ця будівля майже 24 роки була закинута. Тепер же тут знову буде чутно дитячий сміх. Я щаслива, що дійсно ми дочекалися, що такий важкий час, бо складний час зараз. І фінансово, і такий напружений, і війна в країні, і садик відкрив в таких тяжких обставинах. Ми дуже раді, тому що ми вже дуже довго того чекаємо. Для нашого села це дуже важливо, щоб відкрити цей садочок. Дуже мені шкода, що моїх троє діток вже виросли, а тут така красота, вони б ще з радістю вернулися сюди. На відновлення садочка з обласного бюджету Львівщини скерували майже 7 мільйонів гривень. Іншу частку коштів виділили із державної скарбниці. Я думаю, що це лише перший етап. Наступним етапом вони мали б зараз отримати ліцензію, набрати колектив і закласти гроші на наступний рік. Зараз приміщення готують до навчального року. До груп набиратимуть не лише місцевих дітлахів, але й малечу з навколишніх сіл. За неї змагаються історики, мовознавці, правники та інші профі своєї справи. Міжнародна премія Івана Франка. У день народження Каменяра її отримують найкраще вже 5 років поспіль. Золоту медаль, диплом та приємний грошовий бонус цього разу виборов Ігор Сердюк. Свою плідну працю доктор історичних наук втілив у монографії про дитинство на Гетьманщині 18 століття. Дипломами нагородили й інших іноземних вчених за внесок у наукову та культурну спадщину України. До привітань доєднались також очільники Львівщини.